Це типові радянські будинки 30-х років у популярному тоді стилі конструктивізму. 4 поверхи із бетонних блоків, суворі лаконічні геометричні форми. Але зовсім поруч у ті ж 30-ті тут з'явились ось ці два будинки. Їх архітектор, очевидно, надихався античністю. Круглі отвори нагадують давньоримську гробницю Еврісака, а балкони подібні до трибун. Вот такую. Ось таку архітектурну цитату взяли наші архітектори і привнесли сюди. Ці два будинки побудовані дійсно з шиком, незважаючи на те, що це були гуртожитки. Мене завжди дивувало, що це гуртожитки фаросплавного заводу, побудовані ось в такому красивому стилі. Будинки ніби слугують пропілеями, тобто парадним входом до круглого двору і круглого дому. 14 під'їздів складаються у єдину будівлю діаметром 100 метрів. Це яскравий прояв архітектурного напрямку монументалізму. Під'їзди всі прохідні. Під'їзди всі наскрізні, тому місцевим дітям цікаво було пограти в козаки-розбійники. Тут можна було легко сховатися, пробігтися горищем, підвалами і так далі. Вікна кухонь виходили у двір, тому мама, готуючи їсти, бачила все, що на вулиці робить її дитина. Таким чином, ця споруда була зразковим прикладом втілення ідеї будинку комуни. Як розповідає пані Валентина, квартири тут отримували працівники заводів. Другі поверхи здебільшого отримували представники технічної інтелігенції, директори заводів, їх заступники та інженери. А решта поверхів діставалася робітникам, які стояли в черзі. За радянськими легендами, така форма будинку зображала літеру «С» – заголовну у прізвищі диктатора Сталіна та назві СРСР. Але сучасні запоріжці асоціюють споруду зі смайликом.